Через збільшення кількості хворих на ковід у Кропивницькому можуть скасувати всеукраїнський легкоатлетичний півмарафон. Про це повідомили у облдержадміністрації. Змагання запланували на 18 квітня. Бігуни мають здолати дистанцію 21 кілометр навколо міста. Маршрут пролягає повз визначні пам'ятки архітектури. Тепер проведення півмарафону залежатиме від епідеміологічної ситуації у регіоні, заявили в ОДА. Поки що організаційні питання ми поставили на паузу. Ми бачимо, як в інших регіонах зростає кількість хворих на ковід. Кіровоградщина, одна з небагатьох регіонів, наразі тримається. Тому у прийнятті остаточного рішення будемо спиратися на думку наших епідеміологів і на те, як буде проходити вакцинація.